Адвент – це період різдвяного посту, що побутує серед християн католицької та деяких протестантських церков. Розпочався він 28 листопада, а триватиме до 24 грудня включно. Адвент символізує очікування Різдва. Адвент – це прихід. І так насправді не тільки очікування на прихід Ісуса Христа, але переживання Його присутності між нами. Ми розділяємо адвентове очікування на два періоди. Від першої неділі адвенту цього року, від 2 грудня до 16 грудня, ми чекаємо на друге пришестя Христа, тобто парузію. Друга частина адвенту – період від 17 до 24 грудня. Це час безпосередньої підготовки до Різдва. Адвентський вінок – один із головних атрибутів католицького різдвяного посту. Це вінок із єлинових гілок, у який вплітають 4 свічки. Ці свічки є таким видимим знаком, що ми цей літургійний період переживаємо. І так, як я казав, що це є час очікування на прихід Ісуса, а Він є світлом світу. Тобто ця свічка символізує самого Ісуса і те, що ми хочемо жити в світлі, що ми є діти світла, а не діти темряви. І Ісус приходить в наше життя і розсвітлює цю темряву гріха, темряву наших різних страждань, труднощів, які ми переживаємо. 4 неділі адвенту, 3 фіолетових і 1 рожева свічки. Під час адвенту священники відправляють святу месу у фіолетових орнатах. Цей колір, який символізує боротьбу між духом і тілом, виник у результаті змішування блакитного, який виражає духовне, і червоного кольору, який означає тілесність. А у 3-ю неділю адвенту священники відправляють месу у рожевих орнатах. Тому що 3-я неділя адвенту називається латинською «гаудете», тобто «радості». Радійте. Неділя радості. Церква нам цю неділю хоче підкреслити, що цілий цей адвент має характер радісний. Так як, наприклад, діти чекають на своє день народження або на Різдво, вони в радості очікують на це свято, то так само і ми повинні в радості очікувати на прихід Ісуса, на Його народження. Важливим поняттям у період адвенту є роратні меси. Ця меса розпочинається на світанку дня, тоді, коли ще на вулиці є темно, в храмі не включається світло, і всі люди, які є присутні, вони стоять із запаленими свічками, і на початок співається, власне, ця пісня «Рорати Целі». Служителі церкви нагадують, що тілесне утримання буде безглуздим, без турботи про душу. У піст слід більше часу присвятити молитві, відвідуванню богослужінь та спілкуванню із близькими.